Яблука перемоги. На Вінниччині садівники розміщують на фруктах патріотичні малюнки. Це і тризуби, і вишиванки, і навіть літаки F-16. Наліпки, які для цього використовують, екологічні. Про вінницькі яблука знають навіть за кордоном, каже наша кореспондентка Юлія Корчевська. У цьому садку у розпалі збір врожаю. Яблука цьогоріч виродили рясно, кажуть працівники. Урожай цього року дуже славний, дуже багато, дуже гарні, соковиті. Завдяки помірній зимі та відносно вогій весні урожай в нас рекордний. Кожен фрукт працівники дбайливо зривають та складають до ящиків. Ці яблука незвичайні. Їх фермери називають яблуками перемоги, бо на кожному ексклюзивний напис. Секрет наліпки. Вона, по-перше, екологічна, чиста. Ніякої шкоди яблучку не дає. Від початку наклеювання ми чекаємо 7-8 днів. І потім забираємо наліпочку. Сонечко дає таку реакцію, воно червоніє. Там, де наліпка, залишається зелений слід. Ідея виростити незвичайні яблука у садівників з'явилася зо 5 років тому. Спочатку це були смайли, тоді ж аграрії побачили результат. Неординарні яблука вмить зникали із полиць магазинів. Та війна змінила акценти. Тепер яблука дозрівають вже із гербом України, абревіатурою ЗСУ, літаками F-16 та орнаментами української вишиванки. Для підтримки Збройних сил України ми почали наклеювати F-16, ЗСУ, більше почали з тризубом. Це патріотичні яблука, так як в Україні війна. Ми підтримуємо, це своєрідна підтримка патріотизму, духу України. Та для такого креативу годяться яблука не всіх сортів. Більш вдалими для цієї процедури є сорти такі як Legal та Чемпіон. Експериментували на інших, трошечки не вдавалося. Врожай із присвятою нашим оборонцям відомий не лише в Україні, а й далеко за її межами. Були замовлення з Одеси, Харків, Дніпро. Навіть було спецзамовлення посольства Нідерландів при підписанні договору про передачу літаків F-16. Наші яблука з наліпкою F-16 також брали участь. Виручку від продажу ексклюзивних яблук власники фермерського господарства донатять на потреби ЗСУ і мріють колись підкорити європейський ринок збуту, але вже із новим написом «Перемога». Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.